якщо ви не знаєте, де круто, весело та незабутньо провести час улітку всією сім'єю, насолодитись відпочинком та водночас відчути екстрим, то раджу вам спробувати це. Усім привіт! Мене звати Софія Дідов і сьогодні я розповім вам усе головне та найцікавіше про аквапарки. Аквапарки – це місце, створене спеціально, аби ви могли розслабитись та насолодитися усіма видами атракціонів на воді. До речі, перші такі місця з безлічі гірок, басейнів та місць для водних веселощів виникли в 50-х роках в Америці. Їх почали будувати в тропічних зонах на курортах, аби туристи могли ще більше повеселитися. Згодом аквапарки почали споруджувати в Азії на берегах водойм. Хоч такі місця найчастіше відвідують влітку, але охочих покататися на всіх водних гірках так багато, що згодом аквапарки почали виникати по всьому світу все більше і більше. До речі, перший аквапарк в Україні було збудовано аж у 2001 році. І знаходиться він у Сімаїзі, що в Криму. Також існують відкриті та закриті аквапарки. З цим досить просто розібратися. Відкриті – це коли жодні стелі та стіни не накривають гірки, а закриті – якраз навпаки. Тому найчастіше в усіх курортах чи поблизу з туристичними містечками завжди знайдеться відкритий аквапарк для розваг і насолоди. Але відкриті аквапарки також мають і недоліки. Наприклад, там можна згоріти. Чи коли погода прохолодна і не сонячна, у такому місці взагалі не повеселишся. Доволі багато водних гірок будують біля себе навіть в готелі, аби мати більше розваг та пропозицій для відвідувачів. Такі міні-аквапарки працюють в будь-який день. До речі, аквапарки – це не лише безліч гірок та атракціонів. Звісно, без них нікуди. Але такі місця часто мають басейни різних розмірів – джакузі, спа, лазні та сауни, солярії та безліч іншого. Тому кожен знайде в аквапарку те, що йому до душі. І такі круті місця для відпочинку є в багатьох містах, де немає багатько пляжів чи виходу до води взагалі. Навіть у Львові, Тернополі та Хмельницькому є аквапарки, які нічим не гірші за інші. А ви знаєте, що найбільший аквапарк знаходиться в Японії. Він називається Океанським куполом, а за розмірами дорівнює майже 6 футбольним полям. Там може перебувати до 10 тисяч осіб одночасно. Але найвища гірка знаходиться у Бразильському парку в Порталесі. Її висота дорівнює 14 поверхам. Думаю, на такій гірці зможуть прикататися тільки сміливці. Це висота майже 3 львівських пагорбів – високий замок. А щоб з'їхати з неї, треба піднятися спершу канатною дорогою, і після цього вже ви зможете побачити панораму на весь аквапарк. І спуск з цієї гірки прокладений через джунглі з безлічю поворотів, а триває він аж 4 хвилини. Коли йдете в аквапарк, обов'язково прихопіть з собою захист від сонця, аптечку та рушник для лежака. Адже нехай ваш відпочинок в аквапарку буде не лише незабутнім та крутим, а й безпечним. А з вами була я, Софія Дідух. Па-па-па-па!